Вибухівку знайшли ще. Там кудись прилетіла ракета? Йокала мене. Міст знищено. Військова поліція Росії. Руки підняв. На підлогу ліг. Ніхто просто досі не вірить. Там шмурики валяються. Ей, Зешка стоїть. Він цілиться в когось. Цілеспрямований обстріл нашої машини. Почався ближній бій. Газуй, газуй, газуй. Не ламайся. Оце ми, коротше кажучи, втрапили цікаво. Вересень 22-го року. Україна розпочала ретельно сплановану військову операцію у Харківській області. Раптовість і швидкість. Секретно, тихо. В перший же день українські війська прорвали оборону противника. Ми маємо унікальний шанс переламати хід бойових дій. Вони не були готові до такої стрімкої деокупації. Цю унікальну можливість треба використати. А вже на другий день контрнаступу, 8 вересня, було звільнено Балаклію. Вересня 2022 року. Сьогодні починається повноцінна зачистка Балаклії. Ось ми на під'їзді до міста. Тут зараз дуже багато поліції, всі підрозділи. Тут військові. Тобто йде масовий захід і масова зачистка. Ну що, друзі, історичний день. Балаклія звільнена від російських окупантів. Я зробив символічну фотографію з українським прапором, який є моїм талісманом вже понад 15 років. Він об'їхав зі мною всю планету, був під Еверестом, був на вершинах різних гір, але зараз його найважливіша місія – в експедиції по Україні. Слава Україні! Героям слава! Ось перші кроки по мирній Балаклії. Добрий день! Добрий день! Залишки і рештки руського миру в Балаклії. А тут ще Україна. Ану. Ось тут український прапор. На той момент фронт був розтягнутий більш ніж на 1000 кілометрів. Чому як основний напрям удару обрали саме Балаклію? Місто це було мені знайоме, тому що я там проходив службу поблизу і знав дуже добре цю місцевість. Там побудова оборони противника була слабкою. Тому було обрано саме це місце проведення. Це якраз дало свій результат. Як, на вашу думку, вони очікували наступу? На мою думку, так. Але вони були впевнені у своїх силах і у тому, що вони зможуть відбити наш наступ. Але ми зачистили Вербівку, почали просування, місія була виконана. Ось, а мосту немає. Міст підірвали. Ось ці росіяни відходили і підірвали міст, щоб перекрити для нашої української армії шляхи підходу, щоб відійти нормально. Люди з велосипедами тепер тут перебираються. Тримаю. Тримайте. За праву руку. А то правша. Не впадіть, обережно. Давайте так. Там, схоже, вибухівку знайшли ще. Що-що? Вибухівку знайшли ще. Де? А ось там, далі. Запечатано ящик. Раз, два, три, чотири. По 6 ящиків під кожною опорою. Яке не вибухнуло з якоїсь причини. Тобто це в них не спрацювало щось? Так, да, по якійсь причині воно не спрацювало. Провод іде, ось провід, і заходить в ящик. Тобто сюди треба вибухотехніки. Це небезпечно взагалі. Так. Зараз будемо повідомляти відповідні органи, щоб розмінували. Угу. Ось ця частина мосту вціліла, тому що не здетонували ящик із тротилом. А тут, на жаль, міст знищений. Це підірвали росіяни, щоб наші українські сили не змогли їх наздогнати. Але це їм не допомогло.
Я бачив на власні очі багато взірваних мостів, дуже багато мін. Як ще вони намагалися затримати просування українських військ? А от так і намагалися. Де були якісь мости, якісь насипи, залізнична колія? Все мінувалось, підривалось, ну якщо у них був час. Вони відступали так швидко, втікали, кидаючи все. Боєприпаси ми не підвозили. Нам логістику забезпечували підрозділи Росії. Ми заходили, брали їхні боєприпаси, споряджали магазини, брали артилерійські, танкові боєприпаси і йшли знову далі. Складів було дуже багато. А чому вони не знищували, коли йшли? Не встигали. Знайшли склад боєприпасів. Он ящик не початий. Ось ящик, ось ящик. Склад боєприпасів російських. Це... ЗУ. Зенітні установки. Станинка лишилась. Це такі самі? Їхні міни. Ось іще. Запаковане. Новеньке все. Скоріш за все, щось було тут, як комплекти. Заряди основні, метальні. Зміна майстра, контроль, пакувальник. Російською все. Коротше кажучи, це підтверджує екстрену втечу, так? Так. Після початку штурму. В чому були, в тому стрибали в машини. Дивіться, ціла колекція бюстгальтерів. На російському складі боєприпасів. Ті, здається, навіть трохи використані. Це в російському дусі. Ось починається зачистка. Вже прийшла інформація, що є поліцейський, який перейшов на бік росіян. Зараз він переховується вдома, і зараз група буде його забирати. Потім працювати з ним. Заходимо. Сюди. Руки підняв. На підлогу ліг. На підлогу ліг. Хто в будинку ще? Ти сам? Ні, дружина і дитина. Повзи сюди. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Колишній співробітник поліції? Так. Скільки ти працював на русаків? Місяць. Що тебе підштовхнуло на них працювати? Мене примусили. Переживав за свою сім'ю. Зараз вдягнетеся, поїдете з нами. Так. Хто такий взагалі колаборант? І де та межа між колаборантом та неколаборантом? Є чітке формулювання, що таке колаборант. Колаборант – це особа, яка свідомо, добровільно пішла на співпрацю з ворогом. Або приймає участь в окупаційній або військовій адміністрації. Хтось каже, у мене не було іншого вибору, хтось каже, я це зробив під дулом автомату, хтось каже, мені потрібно було годувати сім'ю, а хтось каже, ну да, і що, я чекав росіян, з ними мені було по дорозі. Вибачте, а можна вам поставити кілька запитань? До вас прийшли, тому що ви працювали з росіянами, так? Так. Чому ви стали працювати з росіянами? Підійшли до мене солдати. І то значить так. Либо ти будеш під нашим присмотром, будеш на нас робити. Либо. Або? Ну, либо хана, либо, може, десь на передовому кинуть, може, окопи копати. Якщо погрози є фізичного знищення, шантаж? Тоді людина може бути звільнена від кримінальної відповідальності, якщо будуть об'єктивні докази того, що він робив це саме під таким от примусом. Під стволом автомата, під загрозою знищення сімей, дітей. Нема питань. Всю ніч лупила авіація. Їхня авіація, так? Їхня авіація. 6 заходів. А ви самі що не боїтесь? Кого? Прильотів. Зараз взагалі, в центрі тут взагалі небезпечно. Потуги вже такі, їм лише нашкодити б. Тобто може прилетіти коли завгодно, куди завгодно, так? І вони сюди ціляться. Ти помститися просто? Тор. Хотапичу на зв'язок. Пішли, подивимося, що да як. Ось, до речі, якісь приходи продовжуються. Видно, що... Обстрілюється ще околиці міста. Он видно дим. Вибивало вікна. Вітаю. Як добрий звати? День. Саша. А вас? Богдан. Богдан, Саша. Ви тут провели весь час окупації? Весь, так. Що розкажете? Та ну, приємного мало.
Та воно все одним фокусом, все одним днем, все одною великою какою. От з 24 лютого, і ось, грубо кажучи, по цей момент. Слава Богу, пережили. Я вам скажу, слава Богу. Це був жах, коротше. Одним словом, було справжнє жахіття. Багато-багато наших жителів, дуже багато і попропадало ж завдяки їм. Дуже багато попропадало. Коротше, залишили вони найнегативніше враження. На деокупованих територіях Харківщини що вас вразило найбільше? Люди. Наші люди, українські, ті, хто залишились, ті, хто пережив окупацію. Діти. Я, мабуть, людина вже військова, от прям розумом. І я не дуже розумію, як пережити окупацію. От як цивільному пережити окупацію, я не розумію. Це прям, мабуть, страшніше, ніж смерть. Коли ми зайшли в Балаклею, я зрозумів, що таке окупація, що це не просто слово, і це не просто наявність російських солдатів. Це набагато більше. Окупація – це цілий процес, кінцева мета якого – приєднання до РФ. Хочете запитати, як відбувається цей процес? Усі райони, які вони заходили, спочатку створювалися військові адміністрації. Це військові комендатури. Так, тут у них був штаб і катівня, тут все разом було. Ось тут вони спали. Обережно, розтяжок не може бути? Від бронежилета. О, військова поліція. Це що, це така... Це на... На рукавник, військова на рукавник, поліція так. Росії. О, будь ласка. Знову ж таки бухло. Вони себе так нормально тут почували, я бачу. Так, вони себе непогано тут почували. Вирішили роздрукувати фото дружини, навіть. Так, тут вони спали, це зрозуміло. Підемо далі. Взагалі це була редакція газети. «Вісті Балаклійщини». Наші колеги тут базувались колись. Журналісти. Росгвардія входила для встановлення контролю над містами. Містами і населеними пунктами. Це стандартна тактика для росіян. Вони на всіх напрямах так заходили. Підрозділи Збройних сил одразу за ними, або навіть разом з ними, підрозділи Росгвардії. 5 вересня, понеділок. Це 98 днів, як вони тут. Судячи з того, що ми знайшли військова поліція, тут саме була комендатура. І ось тут найстрашніше відбувалося, я думаю. Людей хапали, тобто місцеві колаборанти здавали тих, хто з проукраїнською позицією. Відвозили сюди і не поверталися люди. І всі місцеві кажуть, ось це катівня, катівня, катівня. Місцеві про це знали, і у них аж руки трусяться, коли вони про це чують. Які категорії людей, на думку росіян, є найбільшою загрозою? Відповідно, це українські громадські організації, різні, які існували, освітяни, які тривалий час вже працювали з українською мовою, з українською історією. Це військовослужбовці, це колишні учасники АТО, це колишні правоохоронці, хто не встиг виїхати. І все це відразу перші, хто опинялися на підвалах. Оцей вираз «на підвал» ми його почули вперше в 2014 році, так активно. Да. Чому «на підвал»? Бо переважно більшості використовують саме підвальні, напівпідвальні приміщення для таких цілей. Там ізольовані вони без світла, без каналізації, без нічого. Ось тут безпосередньо знаходилися самі камери.
Ось в такі камери затримували людей. Ну, максимум, що чув, людей тут тримали десь 5 місяців. От в таких камерах маленьких, так? Так. Ці камери могло знаходитися до 20 людей. Це броня скло? Думаю, що так. Так, це броня. Банковський, так. Дивіться, що тут стоїть. Розумієте, зараз чим ці баклажки? Так, по запаху відчувається, що це сеча. Тобто людям доводилось тут жити і тут же справляти нужду? Це бронескло. Перегорожено все ящиками з-під снарядів. Але ж і запах? Ось тут, власне, в цій кімнаті проходили всі катування. Є такий тапік, телефонний апарат Та-57. Там стоїть котушка, яка виробляє струм. Два дроти до чоловічих геніталій і крутять цю котушку. І далі там, за цією перегородкою, щоб люди не могли одне з одним спілкуватися і ніхто не бачив, хто де сидить, ось тут ящики. А ось тут теж ще камери. А можна? Так, так, так. О, ні. Це відчиняти важко. Там просто реально відкритий туалет. А де вони взяли ці камери? Це вони привезли з собою? Ну, давайте по маркуванню подивимося. А ну. Щось там нет, щось там UA. Це наше скло. Ну, можливо, вони взяли з банку. Банки ж тут порозбивали, порозкрадали. Відро таке ж саме, як і там. Жах. Так, так, відро повне фекалій і сечі. Так, так. І отак от люди жили, так? Яка мета? Вони бояться українців, вони бояться українського супротиву. Путін його боїться, давайте відверто. Сталін його боявся. І ламати цей супротив вони вирішили жорстокістю. Ну, тут як тільки не знущалися. На гумові кійки надівали презервативи, там, знущалися над чоловіками. Там. Вуха різали, зуби вибивали. І чим більше людина, як вам сказати, не слов'янська зовнішність, тим більше знущання були такі, ну, кроваві. А хто зазвичай катує українців? Яка служба російська? ФСБ. Військові, звичайні. Невже цьому росіян спеціально навчають? Так. Вони це все проходили. Вони це проходили в Чечні, вони це проходили в Сирії. Вони все це знають, що ефективно, що працює, як потрібно людей ламати. На жаль, вони це вміють. Розказували хлопці, які тут сиділи, що у ФСБшників таке було одно із найулюбленіше — це напильником пиляти зуби. Тобто, ну, голки під ногті. Тобто, ну, дуже-дуже-дуже багато всяких катувань. Таких, що, ну... Мені люди, коли це, ну, розповідали, я не знаю, як люди від цього виходили. Психологічно це... Можуть же просто вбити одразу. Чому катують? Ламають. Ламають. Вбити простіше за все. Вбили, ну, далі. А коли людина вийшла поломана фізично і морально, і коли під таким тиском вона змінює свої думки, починає підтримувати російський наратив, да? Тобто це враження досить суттєве для оточуючих. Всі знали його патріота, всі знали його як стійкого, а тут от так знущалися з людини, що навіть його зламали. Да, і я вам скажу, це, ну, дієво, на жаль, дієво. І це показували всім, дивіться, що у вас з вами буде. То не дай Бог там буде підтримувати Україну, або не дай Бог там десь хтось заговорить українською мовою, або не дай Бог хтось скаже, що зараз наші прийдуть і вам буде тут все. Це одразу підвал, це одразу тортури, і це знають усі. Ну, а є люди, які з цього місця, на жаль, не повернулися. У мене товариш тут, його запитали до смерті, Максим Шелихань, місцевий юрист, адвокат. Разом полювали, займалися риболовлею. Він з людей, які мали проукраїнську позицію, дійсно, проукраїнську, і щось робили для звільнення міста. Затримали його, його матір, його рідного брата. Брата катували, мати 3 доби тут протримали. А, ну, а друга закатували до смерті. За що? Сусідка сказала, що він допомагає українській армії. Тут його знайшли вже мертвим. І його брат сидів в камері за цією стіною. І йому сказали, що забирай і йди ховай. Він його брав на себе і тянув на кладовище ховати.
Дуже багато ми бачили на деокупованих територіях газет, журналів російських там. Якщо почитати ці газети, то там просто ну, на голову не налазить, що там пишуть. «Комсомольська правда». И самое интересное, на обложке на первой странице Украина обещает контрнаступление. Три сценария развития. Ух ты, вторник, 9 августа. Это месяц назад. Они что-то писали. Вот интересно, что писали? Наступать на Херсон все равно, что наступать на грабли. Пишут они. Возьмем Херсон? 100% возьмем. И потом Крым. Вся газета про войну. То есть пропаганда работает вовсю. Масово цю пресу завозили, її було дуже-дуже-дуже багато. Я мушу це констатувати, на жаль, вони в цьому організовано рухались. Як приналаштувати місцеве населення максимально на свою сторону? Інтернет наш відвімкнений, телебачення працює виключно російські, газети виключно російські. Народ, звичайно, входить, так знаєте, інформаційний вакуум з нашого боку, вони не мають достовірної інформації, бо альтернативи якоїсь інформаційної іншої просто фізично не було. Скажіть, скільки потрібно часу, щоб людина переформувала своє бачення і мислення? З власного досвіду скажу, достатньо 2 тижнів. 2 тижні людина буде все, що розповідають, приймати як за достовірну інформацію. Підміна реальності. І починається вона зазвичай усюди, це вже статистика, зі зміни історії. Вони починають штучно видумувати нову історію для регіонів, розповідаючи, що їх історія не існує, вона неправильна, що все це історичні російські землі, що нема там таких народів. І взагалі з Росією краще жити, бо Росія велика, потужна, світова держава, а всі інші держави – це якась там нісенітниця. Це не так. Це ми, Київська Русь, звідси все пішло. Це наші пращури і Москву палили в свій час. Київська Русь – в ті часи Константинополь заходила. Треба повернути собі свою історію. А вона досить таки славетна. То це одна з тактик Росії – змінення історії. Штучне змінення історії. Можна почути інколи, що, кажуть, дуже вчасний був харківський контрнаступ, бо вони вже нібито збирались провести референдум. І якби вони встигли, то вони по своєму законодавству приєднали Харківську область до Росії. Варто цього боятися було? Що стосується, можливо, проведення референдуму приєднання Харківської області, окупованої частини Харківської області до Російської Федерації, на що це впливає? Херсон вони приєднали, ми її звільнили. Так само і буде і з Луганськом, і з Донецьком, і з Кримом, і з Херсонською областю, Запорізькою областю, які, на жаль, тимчасово окуповані. Ви казали колись, що у нас є джерела близькі до Путіна. Навже ж. А як тоді реагувало керівництво Росії на те, що відбувалось на Харківщині? І на ті темпи, якими все це відбувалось? Вони не були до цього готові. Абсолютно. І, в принципі, якщо ви згадаєте навіть медійну активність, навіть відверті такі там пропагандисти, як Сіманян, там, я полюбляю дуже приводити її в приклади, Соловйов там, і так далі. Навіть вони тоді замовкли і так потрошки казали, так що ж це відбувається, це що ж ми втрачаємо, це нас вибивають. Вони були розгублені. Питання в суспільстві з'явилося, а як це може бути, що Росію вибили? Такої, скажімо так, ментальної поразки, як в Харківщині, у них не було ніде. Ну, я думаю, що харківський контрнаступ назавжди залишиться в історії. І я вам гарантую, що в російській історії ця сторінка навіть не згадається. От це точно можу вам гарантувати. Там кудись прилетіла ракета, не вибухнула, і люди дуже переживають. Поїдемо з поліцейськими, глянемо, що за ракета і як у таких випадках вчиняють. Де? Вон, прямо там, в 3-й квартирі. У звичайному будинку двоповерховому? Так. Йокало мене! Страхітливий вигляд. Страхітливий вигляд, так. Це жесть, таке в квартиру прилетіло. Вон вона пробила стелю і ввійшла в підлогу. Ось дивіться, це кухня, це кухонний стіл у людей, кухонна шафа, ось холодильник. Тобто теоретично люди могли в цей момент снідати, обідати, вечеряти. І ось такий сюрпризик. А
чому не здетонувало? Це просто корпус. А, це просто корпус? Так, корпус ракети, 300-мм смерч. Це ракета, яка в собі переносила протипіхотні фугасні міни, ПФМ-1С. Ось ці пелюски маленькі. Коли в нашому повітрі спрацьовує вишибний заряд і їх викидає на дуже велику територію, і вони розсіюються. Це вже деактивоване? Їдкий запах дуже. Ось така небезпечна російська зброя. Маленький метелик, пелюсточка. Фу, варення якесь, прокисле. А, ні, клей момент. В цьому районі ми їх знаходили в радіусі 4-5 кілометрів. От від цього місця, де впала сама задня частина, носій оцих мін, то от представте, що периметр 5x5 замініровано. Тобто вона просто робить мінне поле? На певній території. Подарунків, звісно, залишили багатенько. Противником проводилося дистанційне мінування і засипали всі оці прилеглі території, приватні будинки, міною пелюстка. Дуже підступна річ. Така як листочок для стабілізації, коли вона падає отак. Вибухає від нахилу, ворощіння, дотику до неї. Якщо рукою доторкнутися, кисть відірве в будь-якому разі. При дотику ногою може шматок ступні відірвати, може всю ступню відірвати. Коли людина наступає, є спеціальний мішечок образно, дві хімічні сполуки йдуть. Мішечок розривається, вступає в реакцію. Багато випадків було. П'яту, кажуть, бабусі відірвало. Ось видно, одна міна така. Міна, яка мінує дистанційно. Просто подивіться. Сюди би приліт в будинок. Он під деревом ми бачимо уламок ракети, і швидше за все, ця ракета принесла сотні ось таких мін, які розкидані тепер всюди. В траві, на газонах, коло будинку. Тобто ось так виходиш на город і все. Так. З військової точки зору, навіщо це робилося? Я думаю, що просто хотіли замінувати підходи, основні вулиці на в'їзд до міста. Вони річ у тім, що робляться кількох кольорів. Є яскраво-зелені, є ось такого кольору. Ти його в траві просто не побачиш. По-чесному, це одна з тих мін, яких я боюся. Це скільки ж нам ще десятиліть розміновувати Україну? Я навіть боюся уявити. І скільки ще буде випадків нещасних? Так. Починаючи від спеціалістів і закінчуючи просто дітьми, які можуть, не розуміючи, що це, насправді подивитися на неї. Дитина ніколи не подумає, що це небезпечно. Треба якось інформувати мешканців. Ось ідуть люди. Ви місцеві, так? Місцеві, так. Ви знаєте, що таке дистанційне мінування? Ні. От якби ви побачили в траві, чи не побачили, ось таку річ. Бачили таке, так. Було у нас там в районі розкидане. Дмитро Комаров. Дмитро Комаров, я. Добрий день, я ваш фанат. Привіт. Як звати тебе? Олександр. Скажи, будь ласка, ти знаєш, що це таке? Ні. Бачиш ракету? Бачу. Ага. І там сотні ось таких мін. І якщо ти торкаєшся, відриває п'ятку, руку, розповідай всім, друзям, знайомим, у вас в місті дуже небезпечно зараз. Будь обережний. Дякую. Дітей важливо попереджати, щоб діти в траві не бігали, не гралися зараз. Угу. Подивіться здалеку, запам'ятайте і будьте обережні. Хочете подивитись, як вибухає? А вже ж хочемо. Зараз ми її. Здійснимо знищення виявленої міни ПФМ за допомогою електродетонатора. Для цього зберемо електромережу і здійснюємо її підрив. Хто? Так, увага! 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 Огонь! Так. Ось можна навіть подивитися. Ось видно сліди біленькі. Як взагалі у вас настрій? Півроку в окупації. Що найстрашніше? Ну, саме страшне було в тому, що коли знаєш, що у тебе муж воєнний, а вони об этом не знають, а много которые об этом знают и которые могли об этом... Недоброжелателей. Да, много таких людей. Вот это вот было самое страшное, что могут тебя забрать в подвал, там, где они держали людей.
Вот так и прожили, слава богу, и дождались освобождения. А мы очень ждали, мы когда узнали, что наши уже здесь, уже возле вербовки, мы смотрим, выходим, где же наши, где, когда они уже будут в Балаклее. Как только танки услышали, когда наши едут, мы так обрадовались, мы быстро сюда выбежали, увидели наш танк, начали с флагом нашим махать, это такая радость вообще для нас. Перший мирний, повноцінний день. Після півроку російської окупації ми бачимо український танк, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку з українським прапором. І той самий прапор на будівлі, я так розумію, держадміністрації, який вчора урочисто встановили наші бійці. Підняття українського флага! Якщо відверто, таке відчуття, як будто ти піднявся на гору, на дуже високу. Це була радість. Радість, що ми були перші, хто повернув таке велике місто у Харківській області. Коли вже ви точно знали, Балаклія звільнена. От ваші емоції? Знаєте, такий потужний імпульс позитиву і задоволення. Своїми радощами ви ділитесь з рідними чи тримаєте у собі в такі моменти? У нас супутні війська – це велика родина. І ми, як правило, ділимось з нашими офіцерами штабу. Тут, ви ж знаєте, що не можна допускати витік інформації там, де це не потрібно. Ну, а наші рідні близькі, вони отримують інформацію з засобів масової інформації. Тобто ваша дружина не першою дізналась? Ні, звичайно. Ми на центральній площі міста Балаклія. Ось трофейна техніка. Дві російські броньовані машини з українськими прапорами. Вже з надписами ЗСУ. Як трофей не працює? Бомба. Буде воювати за нас тепер. А як же? Я вас знаю, я ваші відоси дивлюся. Отак от, на центральній площі міста Балаклія. Трофейна техніка, яка працює і тепер буде битися за Україну. Деокупація Харківської області продовжується. ЗСУ, Нацгвардія, поліція і всі силові структури не стоять на місці, тому попереду ще дуже багато роботи. Слава Україні! Поїхали далі! Поки ми там знімаємо людей в місті, тут вже кажуть, що треба їхати в Куп'янськ. І в це просто не вірилось. Ми виїхали з Балаклії. І зараз по тій самій трасі, якою відступали росіяни, будемо рухатись в бік Куп'янська. Це ключовий, дуже важливий вузол, який також звільнено. І ми зараз вирушаємо на зачистку туди. Там ще можуть залишатися росіяни, колаборанти. Саме тому обов'язково броня. Саме ось по цій дорозі, буквально два дні тому, йшла величезна колона росіян, які втікали. Але далі події стали розгортатися так, що ніхто просто досі не вірить. Звільняються десятки населених пунктів. Просто не встигаєш порахувати. І цей контрнаступ увійде в історію, в світову історію. Поїхали. Як можливо тримати такий темп? Знаєте, як можливо тримати? Ну, по-перше, треба відчути цей смак перемоги, коли почали безпосередньо сам наступ, коли оборона противника буквально почала розвалюватись. І за дві доби ми пройшли 48 кілометрів. Ми коли побачили, що ворог не такий сильний, і його можна бити і доволі ефективно, то оцей от настрій, можливо, захоплення навіть. От воно якраз дало такий поштовх. Вже коли вони розуміли, що знаходяться в оточенні, коли їх обійшли і у них в тилу підрозділи української армії, у них просто в їхніх рядах починалася паніка. Вони починали все кидати і тікати в різнобіч. Коли вони бачать, коли вмирають їхні, це перевертає, да, розум в них. Україна для них – це страх і ужас. Територія України для них стала могилою. Коли вони не розуміли, що коїться, коли вони стоять, їх нищать. Вони розсипалися абсолютно від любого розриву снаряду, чи мінометного, чи артилерійського. Кидали техніку, ховалися, тікали і відходили.
получается, наполовину свободен. Той же стороны еще неизвестно. Еще как бы информации немає, что через отколку уже перейшли. Зрозуміло. Тобто вони по цій залізниці з Росії підвозилися? Так. А, он один підбитий, дивись. Ну тут прибутки туди не було. Що та ж планували. Одну сторону тільки підбили. А тут така була. Тут видно, що забиралися обороняти город. Що-то не вийшло. Я коли дивився на це, я так думаю, ну Куп'янськ якесь недосяжний для нас. Я думав, там оборона буде така більш серйозна. І коли мені на другий день доповідає командир батальйону, що він підійшов до Шевченкового, це за 30 кілометрів від Куп'янська, я відразу кажу, не зрозумів, де ви знаходитесь. Точку дайте мені. Дає точку, я дивлюся, що дійсно біля Шевченкового. Вони вийшли на трасу Куп'янськ-Шевченкове. Ми там зустріли колони противника, які втікали. Ми розвалили ці колони практично всі. Втекли там одиниці, взяли полонених. І на третій день операції я доповідав командуючому, що ми стоїмо вже на в'їзді до Куп'янська. Вон ж муріки валяються. Ось розбита техніка. На блокпосту. Це вже фінальний бій. В прямому і переносному сенсі. Він для багатьох став фінальним. Не встигли втекти. Мужики, коли цей бій був? Не знаю, коли бій, але він ще не роздувся. Зовсім недавно. Нещодавно, так? Буквально день-два. Ну, ще бачиш, не надутий. Як обстановка в місті? Куп'янську. Так. Тяжкувато, як чуєте. Тобто це ще там іде? Ще поки йде. Вчора, в принципі, було трохи в день затища, а ближче до вечора зав'язався знову. Ми чуємо наші виходи, так? Наші виходи. Ми відганяємо їх далі? Звісно. Звісно, женемо, лупимо. А ще солдати залишились російські в місті? Ну, десь можливо так. Ми чуємо виходи. Українська артилерія працює. Ось стела Куп'янська з українським прапором. Так, вона розфарбована в триколор. Але Куп'ян звільнений. Для російських окупаційних військ це був ключовий транспортний вузол, логістичний вузол, вузол постачання, втративши Куп'янськ. Вони вже не можуть забезпечувати свої війська ні в Ізюмі, ні у багатьох інших харківських містах, селищах. Тому, власне, саме звільнення українською армією ось цього пункту стало стратегічним, дуже важливим кроком. Отже, сьогодні 11 вересня 2022 року, і ми з гордістю говоримо про те, що Куп'янськ знову повернувся під український контроль. Слава Україні! І ми зараз поїдемо в місто і подивимось, яка там обстановка. Ось так виглядає місто після недавнього відходу росіян. Ось стоять машини перефарбовані, зетки. Велике місто дуже. Як би ви назвали Куп'янськ сьогодні, враховуючи оперативну обстановку там і ситуацію? Продовжуються обстріли, ворог намагається наступати. Ну, Куп'янськ – це маленький Харків. Для окупаційної влади і для росіян це була столиця Харківської губернії. Їхню, як вони казали. Тому що коли ми зайшли, всі документи свідчили про те, що вони його збиралися зробити обласним центром. На даний час противник знаходиться на відстані 7-8-10 кілометрів. Максимально намагається знищити інфраструктуру міста Куп'янська. Але я не думаю, що там щось вийде. Якась спалена техніка? Пройдемо поруч? Ні, там міст підірваний. Підірваний міст? Все, стоїмо, я думаю, досить. Так, знищили міст. Місто взагалі порожнє. Одразу розумієш, що воно тільки-тільки звільнене. Тому що взагалі немає людей, тиша, лише військові невеличкими групами переміщуються. Мирного населення немає, тому що тут люди без інтернету, без електрики, без світла, без газу. І вони не в курсі новин. Тільки ті, в кого є радіоточка, щось знають. Тому люди бояться виходити з квартир. Відходячи, росіяни, звісно, підривали мости, щоб врятуватись. Врятуватись течією, щоб українські війська не змогли їх наздогнати. Взагалі незрозуміла обстановка, незрозуміла атмосфера. Ми навмання їдемо по місту і думаємо головне про те,
щоб випадково не заїхати кудись до... Тому що досі в місті йдуть бої на околиці. Місто пустинне, взагалі нікого немає. Люди бояться. Бачать машину здалеку, ховаються. Все, що ми казали на початку, що Куп'ян звільнено, і як це було в інтернеті, ця інформація правдива. Але більш ніж половина міста контролюється Україною, менше половини на іншому березі річки досі поки ще під контролем росіян. Ми вийшли на берег річки Оскіл. І противник на тому боці вже створив якесь невеличке угрупування, в основному артилерійське. І відповідно, нам треба було кидати понтони для подолання водної перешкоди, тому що основну частину всіх мостів було підірвано. Ми уперлися просто в річку. Ворог посилив свій супротив, він підтягнув тоді резерви, він скористався тим, що ми взяли підвіжку і перекинув. Там багато частин безпосередньо з Росії або з інших ділянок фронту. Ви вступали в ближні бої і бачили ворога зблизька. Який був ворог в той момент? Він був сильний. Стій! Відходимо! Ворог сильний. І в них досить потужний ресурс. Більш того, вони знаходять майже безперешкодно для себе штурмові підрозділи, які йдуть вперед і штурмують наші позиції, укріпрайони, навіть цілі. Насправді, недооцінювати ворога ніколи не можна. Ну, це, мені здається, навіть показує нашу силу, якщо ми б'ємось не з чмобіками, а з сильним ворогом. Так. Сам же Валерій Залужний сказав, що дивіться, який сильний противник російська армія. У них начальник генерального штабу, хто Герасимов. Говорить, я в нього вчуся, я читаю ці книжки, щоб знати ворога повністю, щоб його переграти і щоб здобути перемогу. Тому... Це ви цитуєте наше інтерв'ю з ним? Ну, я дивився, і тому ви ж розумієте, що от вам відповідь від головнокомандувача Збройних сил України, генерала Залужного, що він вчився у противника, як його обіграти і як перемогти. І наші ж точно так же командувачі, вони абсолютно не сиділи, вони абсолютно теж вивчали і дивилися, і вивчали противника. Не получиться так зайти нахрапом і придавити. Ні, так не буде. Треба вміти обійти, обіграти, і тільки так здобудеш перемогу. Ось іде ціла колона бронетехніки української, дуже велика колона. Наші стягують сили, стягують техніку. Ось ідуть танки. Треба вибивати противника з того берега. Дивіться, скільки йде техніки. Попереджають, що потужні обстріли. Незрозуміло, куди йти. У нас взагалі немає навігації ніякої. Ми не розуміємо, де, що. Можна ненароком не туди заїхати. Заїхати туди, де вже не ми. Ось центр. Ось військові. Я запитаю пацанів. А где русські? Далеко? На той стороні. Сколько до них? Кілометр. Кілометр, да? Вот это мы, короче, попали интересно. Мы в километре от россиян. Они на другом берегу реки. Идут бои за город. Ну, они прицельно или рандомно накрывают? Рандомно. Куда попало? Вот уже тот берег реки. Да, ой-ой-ой. Вот, а техника стоит? Эй, ЗЭшка стоит, ребята. Короче, тут, мягко говоря, небезопасно находиться. Короче, нам машут назад. Назад нам машут. Вот, ЗЭ-техника, мост, покрашенный в триколор. То есть за этим мостом россияне. А вот тот чувак, может, его спросим? Что? Может, ехать. Он целится в кого-то. Вон кого-то уличный бой там идет. Че, уходим, да? Все, уезжать сказали срочно. Вот наш второй автобус нас. Говорит, уходить, начался ближний бой. То есть, походу, мы подъехали прямо туда, куда не надо. Мы заехали, наверное, там, где просматривается, и эти начали, да? Конечно. Не ломайся. Вообще все.
Хоть откатить ее есть куда тут, чтобы бросить? Газуй, газуй, газуй. Ура! Есть. Вот, кстати, навстречу идут хаммеры. Стягиваются войска очень активно. Колонна за колонной. Автоматная очередь была с российской стороны, с того моста. Хорошо так по нам ложили вообще. По машине нашей? По машине, да, по вашей. Дырок нету? Ну, посмотрели, вроде бы дырочек нет. Да нема, нема, не попало. Почему же начали военные говорить, быстрее уходите, потому что уже огонь пошел. И они прикрывали нас там. Вы слышали, еще был ответный огонь же. То есть, короче, это мы вылезли почти на крестьяна? Да, четко мы вылезли. Там оставалось жесть. Метров 100-150. Фух, ну что, вот так вот. День заканчивается. Поехали дальше. Надо быть осторожнее. Вот так вот, представляете, мы попали под обстрел. Первый такой целенаправленный обстрел нашей машины. И, слава богу, нам удалось уйти. Машина бронированная, но все равно это не гарантия, потому что если бронебойный патрон, он иногда пробивает броню инкассаторской машины, стекло может пробить. То есть это все равно очень опасно. Бронированная машина в основном защищает от осколков. Или от пистолета, или от обычных пуль автоматных. Если бронебойные патроны, так называемые, тогда уже может не защитить. Короче говоря, мы сами того не понимая, попали в очень опасную ситуацию. Это такой шанс был броню проверить. Не успокоиться. Я шучу. Не надо ее проверять. Стрімкі темпи харківського контрнаступу восени 22-го року вражали увесь світ. Проте у Куп'янську українські війська зіткнулися із жорстким супротивом росіян. Вони відстрілювались та всіма методами намагались утримати місто. Увага всім! Зараз можлива робота ворожої арти. По машинах. Це по нам. Головна битва була попереду. Дивіться в наступній частині фільму. Що там наша артилерія? Працює? Працює. Давайте гасіть їх артою. Постріл! Переможців не судять. Це виходи їхні, так? Це прильоти. Люди з валізами біжать. Просто біжать з дому. Я не поїду сама! Я сама не поїду без тебе! У мене тут діти мої, троє. Росіяни намагаються прорватися в бік Куп'янська знову. Ось розстріляна машина росіян. Ой! Касета! Швидко, швидко!